Ну, то, що я хочу згадати, я не все можу зараз пригадати, на жаль, бо так сталося. Цього не коментуйте. Відколи? Там. Так, там Чихуша. Ви ж не всі жити. В кожному разі, то Ще ж... пані Аню, ні, ще не кажемо. Там двері теж закриті. Те, що... Тихо. Значить, те, що я пам'ятаю Відколи? про родину Миколасевичів, які тут поселилися на Ясній Поляні. Будинок той вони купили готовий. То був вже збудований будинок для власника того, хто будував цей будинок. Але він переїхав своєю родиною у Львів і будинок передав родині Миколасевичів. Знаю, що вони сюди десь поселилися після 1910 року, як помер Левицький Олександр, чи Кось його називав. То він помер десь в 10-му році, і вони тоді сюди переїхали, і тут поселилися, купили той будинок, і тут вони жили. Знаю, що вони старалися зберегти все так, як тут було, що вони нічого не міняли. Тут була написана Ясна Поляна, і та Ясна Поляна до сьогодні вона тут у нас написана. Свого часу був такий час, що ми ремонтували будинок і заштукатурили ту Ясну Поляну, то вся родина дуже образилася і сказала: не можна того замазувати, нехай то буде Ясна Поляна, так як батьки купили той будинок, нехай воно так і залишиться. Ну тут, крім родини Миколасевичів, то дуже часто бували Калитовські. То є рідна сестра Ольги Миколасевич. І вони тут бували, тому що вони тут мали будиночок на тій площі, де тепер є Площа Незалежності наша, Стрийська. Там були такі два будиночки. Один з них, власне, то був будинок, де жила родина Калитовських. Ну і тут, якщо помер отець Олександр Левицький, то Олімпію, його дружину, вони взяли сюди до себе. Вона перебувала довший час в родині Калитовських. Вже після смерті, за якийсь час тоді перевезли до Скалиподільської, звідки вони були родом, де вони жили, де жив отець цей Левицький. Ну, ото я знаю з розповіді мами Миколасевич. Я багато знаю, що від неї. Вона дуже поважала, власне, всю родину Левицьких, всю родину, і поважав і Грушевських. Дуже часто вони бували там в скалі. Вони до скали їхали як до свого рідного дому. Вони їхали так, якби це був їх родинний дім, тому що звідти, власне, походив отець Левицький, який був офіційно опікуном Грушевської. Ну, бачите, вже мені бракує слова. Грушевської. Ну, підповічте мені. Підскажіть, бо я, ну, Грушевської. Не можу, бачите, вже не працює мій комп'ютер головний так, як потрібно. Отже, самої Олімпії Грушевської, отут родина та жила Калитовських. І вони тут, значить, мали ту хатинку, і та Олімпія тут жила, аж після смерті її тоді вже її останки перевезли туди, до Скали Подільської.
Ну, що я хочу сказати, що дуже так образно мама розповідала. Я такий пам'ятаю один момент, що мені здається, що я там була. То я розповідала вже, Марія Карпіна, напевно, то вже чула разів, може, два, а може і три, що вони, власне, там їхали до свого рідного дому. І як вони зимою, то тоді зими були не такі, як тепер, а градусів було коло 30. Вони закутувалися в пледи, в бараниці такі були, кожухи такі великі. І їхали такі залубні, то такі були сани, що там поміщалися напроти, сиділи, і ще був фірман напереді. І вони тими санями приїжджали зі Львова аж до самої скали, закутані в ті бараниці, в ті, значить, пледи. Ну, їх дуже радо там зустрічали. І так, як мама, ви знаєте, я так, якби я то все бачила, що відкривається, що почули дзвіночки, о, вже Грушевські їдуть, біжемо зустрічати. Відкриваються двері на той ганок, як його називали, і пари з хати бухкають такими, такі, знаєте, ну так, як на морозі. І робиться такий туман в тому коридорі. А діти вибігають, ну там ті вже були старші, бо Кулюні десь було, може, 3-4 роки, а їм було вже по 12, по 15 барсти. Я вже зараз навіть не можу сказати, скільки їм було років, але вони були старші від самої Кулюні. І вони, значить, біли, зустрічали саму Кулюню, брали на руки і бігли до тої, до того ганку, і мені здається, що я то все бачу, знаєте, вона так то образно розповідала. І розумієте, і ті бараниці знімають, залишають, фірма забирає тих коней і заводить десь там, була та стайня якась чи що. І розумієте, оце я так пам'ятаю і знаю, що ще розповідали, що там був такий довгий стіл попід вікна. І за тим столом, власне, збиралася вся родина, сідала, як вони приїжджали. Що той стіл був накритий білою скатертиною, але наверху була накинута, всі ткацтвом тоді займалися, тоді було в кожній хаті було веретено, були ткацькі верстати, і там був накинути на тому столі ткана, така доріжка ткана з вовни, з шерсті, як нас тепер називають. І, власне, за той стіл та вся родина сідала, і вони, значить, зустрічали там свої свята. Зустрічали вони, бували вони там довго, не один-два дні, бували декілька днів. І вони, власне, такі спогади мама розповідає, що вони, власне, дуже радо, власне, зустрічалися з родиною, яка деякі з родичів жили. Бачите, я не можу сказати, в Болехові жили. І дехто з Борщів вони мали весь час зв'язки, там було багато культурних людей, і сам Грушевський мав з ними зв'язок. Вони приїжджали, і він з ними спілкувався з ними, ну, на тему історії України, бо він там дещо, власне, і записував. Ну, як казали, якщо він записував свої дані про те, що він хотів писати в цій історії України, то він, власне, і консультувався з тими людьми, які були з того зборщива, і були із Ниркова там приїжджали. І одним словом, що одна кімната мусила бути зовсім порожня, щоб ніхто там її не займав, щоб він міг собі спокійно працювати. Ну, ще таке говорили, то я не знаю, чи то навіть варто тут згадувати, що всіх
коготиків вирізали, щоб вони там не кукурикали, щоб не мішали Грушевському працювати. Ну, я думаю, що то правда було, бо ті котиків дуже не тримали, їх першу чергу на Русі Лубаняк клав. Отакі спогади, значить, то від мами Ольги Микласевича, я пам'ятаю. Ну, знаю, що, власне, що вони там бували не один день, а декілька днів, і Грушевський весь час старався зв'язуватися з тою родиною, яка тут була. Ну, що таке більше можу я сказати про самого Грушевського, про його побут тут? Та нічого такого більше особливого не можу сказати, бо ще нас на світі не було, як він тут був. Ну, але що, спогади залишилися. Ну, відносно своєї родини, відносно свого чоловіка, я би хотіла дещо сказати. Ви знаєте, так вийшло, що Олександр, як то кажуть, мав трохи задовгий язик, і як його взяли в армію, то він похвалився. Каже, то що тобі такі дурниці говорити, що нам там зле і дуже бідно жилося? Та чого нам бідно жилося? Та нам добре жилося. Та в нас була служниця, та в нас була опікунка для дітей. Та ми досить в достатках жили. Не було в нас якоїсь такої біди. І то, змійте, взяли і записали, так, що, значить, що він робить агітацію проти Радянського Союзу. Його там арештували, і він, скільки він там відсидів, як тюремщик, то я вже не можу вам зараз сказати. В кожному разі, вже як відбув ту тюрму, то його звільнили, і він вже служив так, якби в армії совєтській, ми кажемо. Він служив вже в армії. І він вже був як учасник війни, і то учасник бойових дій. Ну, його тут і нагороджували, власне, і всякими медалями, і все. І навіть він, ну, може, про це не треба говорити, може, то випустити, що він мав цілу маринарку отими медалями, значить, приколи ці тут були на грудні клітці, ці всі медалі. Я кажу, вже я відносно Грушевського, я тоді ще не знала, хто то такий Грушевський, бо то все було в таємниці. Мені чоловік признався аж тоді, як мої діти підросли, як вже стала Христя ходити в музичну школу, і її, значить, потрібний був інструмент. То він поїхав сюди до Стрия, а той інструмент вже був тут в Стрию, бо Грушевський якось домовилися з мамою, що в зв'язку з тим, що тут є діти і хочуть, і музикальний дуже один із синів, то треба би їм той інструмент віддати, нехай би вони вчилися і грали на тому інструменті. І той інструмент стояв тут під тим вікном, де зараз наша пальма, тут у нас стоїть. І розумієте, справа в тому, що було тут під час війни, що тут було дуже вогке приміщення, що тут було неопалене приміщення. Той фурнір весь час відсклеювався, і всередині ті всі молоточник, що були там зроблені з такого фільцу, вони всі зіпсувалися і чи прогнили, чи одним словом зруйнувалися. То треба було все міняти. І я кажу до Олега, та чого ти то взяв старе піаніно отут ремонтувати, коли за ті гроші, що ти запросив майстра, який тут вже до місяці, два сидить у нас в хаті і ремонтує той інструмент, то за ті гроші давно вже можна було купити нові. І тоді він мені сказав, що то є власне, родинна реліквія, що на тому піаніні грала родина Грушевських, що мама попросила позичити то піаніно, щоб, значить,
здібна дитина могла на ньому працювати і вчитися. От діти, от вже дитина моя, Христя вже десь була, дійшла, мала 6 років, може в першому класі була. Ну і ми потім той інструмент використовували як такий сховок для літератури, яка була недозволена на той час, для літератури отакої, взагалі, би тепер сказати, отаких, як Пеленського була, така капела Пеленського, яка по всьому світі роз'їжджала, і його та збірка була тут у нас. То я подарувала для музею, і десь вона там залишилася в музеї нашому львівському. Там було співник Сурма, який був дуже популярний, там були пісні наших січових стрільців, були пісні з наших, ну так, передовсім січових стрільців. І були такі патріотичні пісні. Був там співничок, де був гімн України, і то був такий дитячий, для дітей випущений спеціально. І також там ще не вмерла Україна, і такий заголовок був на тому співнику. Ну я то все віддала, десь Марія Карпівна то зберігає в своїх фондах. І треба би, може, щоб декілька слів ще сказати про самого Олега. Ну, він здоров'я не мав, він дійсно дуже багато хворів. І він поступив в інститут Лисенка у Львові заочно на навчання. Десь є навіть його таке посвідчення з фотографією, але він не міг там, не мав можливості довго вчитися, тому що весь час власне хворів, весь час пропускав. Ну, одним словом, і були такі обставини, що він мусив допомогти мамі. В чому він мусив допомогти мамі? Бо тата весь час арештували. Поляки арештували за те, що він був за Польщі, був якийсь час суддею в Калуші. Німці арештували за те, що він ніби співпрацював з совітами. Потім знову арештували останнє вже, як я замуж збиралася, то ми їхали власне в Підкамінь, де він тоді був заарештований, бо хтось спалив документи, які були в лісгоспі, де працював власне Вінкентий, батько мого чоловіка. І ті документи хтось спалив спеціально, чи для того, щоб сховати свої гріхи, щоб заховатися від кари перед, бо то була кримінальна справа. Ну і його знову арештували, і власне він був під камінь. То як ми збиралися женитися з Олегом, то ми поїхали туди, і там, власне, в тому підкам'яні мене не пустили. На побачення пустили тільки Олега, а я ходила там по площі перед вікнами, щоб мене побачив батько, і просила дозволу, щоб ми могли одружитися. Отакий час бачити, як то було. І я кажу, що дійсно не він ті документи потім, як він розповідав особисто, спалив, хтось інший спалив, але він відповідав, бо він був там бухгалтером. І його, значить, посадили, не знаю, на років чи на 10, бо 10 років то діставав той, хто ніхто, що не був винен. А хто як більше, значить ті, що вже були, щось провинилися, то вже сиділи більше років в тюрмі. Ну, я, власне, ще хочу ще відносно Олега. Він дійсно був дуже музикально здібний. Що він, наприклад, як він працював зі студентами, то він вимагав, щоб вони вкладали душу в те, що вони грають.
Він, наприклад, міг стояти біля вікна спиною до того студента, що грає, дивиться в вікно, там був такий скверик коло того училища. І він дивиться в вікно і каже, а ну попробуй ту ноту взяти не тим якимось тим пальцем, а попробуй взяти четвертим пальцем, і воно тобі краще вийде. Або каже, та ти так граєш, та ти просто ноти читаєш, та ти граєш без душі, та ти мусиш так заграти, щоб відчути було, що ти вкладаєш там своє серце, свою душу, що ти граєш якусь мелодію. Попробуй якийсь маленький кусочок, якийсь уривок, хоч такий маленький кусочок відіграти і вкласти свою думку в те, що ти граєш. Він так вимагав від дітей. І, розумієте, і так, що він, власне, якось каже, а там ти пропустила, там має бути бемоль. А ти пропустила його. Там же ж бемоль, ти ж його пропускатила. Чого ж ти його не заграла? Ну і назад зупиняв, і грай ще раз, повторював. Ну, такі, власне, здібності в нього були. Я не знаю, Марія Карпіна, звісно, була тоді, як то піаніно брали, то викладачі підтвердили те, що він, власне, настільки був обдарований, що він міг то робити. Ну, деякі, власне, наші люди так сперечалися. А як так ви кажете, що він на другому курсі він очолив факультет загального фортепіано? Там він тільки був поступив в то училище. А я кажу, так, він поступив тільки тоді в то училище, але його зразу запланували і зробили завідуючим кафедри загального фортепіано, якого він очолив, тому що він був настільки обдарований, що він міг керувати тим загальним відділом. І він дуже довгий час керував тим відділом, довший час в кожному разі. Ну, що ще відносно Олега, хочу сказати, що він, власне, віддав своє здоров'я, може, для того, що він допомагав мамі, він весь час старався, щоб та мама мала, як то кажуть, і хліб, і до хліба, щоб вона не була залишена наодинці. Ну, що ще можу сказати? Сказати можу ще, що дійсно, що він, власне, і працював, і був завідуючи тим відділом загального фортепіано. А вже потім, як він захворів, що він вже не міг працювати, дали йому групу другу, чи якусь там дали йому по хворобі, ну то він все одно ще ходив в училище, і ще він я йому записувала в журналі, щоб він там міг щось відзначити, то я своєю рукою писала. А він, значить, вже усно міг спілкуватися з людьми. Але ну, так сталося, що, власне, щоб він мусив власне, так закінчити ту роботу. Кінець кінцем він навіть не дочекався своєї пенсії, бо він помер 10 помер у вересні, а вже від лютого мали йому оформити пенсію. А вже від лютого мали йому оформити пенсію. А він помер і ще тої пенсії не отримав і не дали йому жодної компенсації за те, що він, значить, працював. Отакі мої спогади про мого чоловіка і про ту Ясну Поляну. Кажу, що він дуже багато мамі допомагав, що він, власне, старався. Мама пекла, він носив
в якісь кондитерські оці, якісь кафетерії, і то вони продавали, і вони з того жили. А батько весь час з одної тюрми переходив в другу. Отаке було їхнє життя. Так, може, я на тому закінчу, бо я так щось, власне, бачите, навіть що мені вже переплутується, не можу згадати.